может, мы там были? Друзі, розпочинається зустріч сільвердивізіону між колективами АЗ-41 та Goalboosters. Склади команд АЗ-41. Галя Селех, другий номер Гончар Олександр, дев'ятий номер Клепка Антон, восьмий номер Косе Олексій, п'ятий номер Лозбін Максим, третій номер Нестеренко Андрій та без номера Твиряков Ігор. Склад колективу Goalboosters без номеру Альхаялі Дарит, восьмий номер Задумин Дмитро, п'ятий номер Кобзан Кирил та третій номер Скрипка Максим, без номеру Очеретяний Олександр, перепрошую, та сьомий номер Алгул Ханза. Зараз перехоплення від АЗ-41, але ненадовго. Goalboosters собі м'яч повертає. Праворуч передача в центр. Бачимо, яка щільність гравців обох колективів в центрі поля. Всі вони зібралися щойно на невеличкому клаптику паперу. Ну і переможцями, якщо можна так сказати, з цього епізоду вийшли саме гравці АЗ-41. В них м'яч. Косе з м'ячем. Непогано по флангу. Далі простріл і аут. Аут для АЗ-41. Непогано розібралися, простріл, заблоковано і що, і відворіт. М'яч вийшов ще до цього за межі поля. Ну і невдала передача. Не вдалося грамотно Goalboosters'у вийти в атаку. Чергова спроба для АЗ-41 розпочати свою. Клепка з м'яча. Сам по центру проходить непогано, але не зумів зараз Галя Солег цю передачу приборкати. Проте атака продовжується і голкіпер відбивається. Простріл. Треба йому швидше щось вигадувати. Не можна так довго. І врешті-решт вільний удар для АЗ-41. Замешкався голкіпер і як наслідок... Дуже-дуже небезпечно для АЗ-41. Галя ста Косе біля м'яча. Галя скидує, Косе пробиває, але повз ворота. Летить м'яч і голкіпер вибиває його далеко вперед. Чергова спроба для АЗ-41 розпочати свою атаку. Праворуч Галя є тут. Непогано вперед на хід і пробиває з гострого кута. Зараз Лозбин, але... Але кутовий. Розіграли на двох зараз. Назад передача не проходить вже. Goalboosters з м'ячем. Але це було недовго. Бачимо, що не вдається поки що хлопцям в рожевих маніжках розпочати свою позиційну атаку. Проте зараз така помилка не потрібна в лісових воріт. І це кутовий для Goalboosters. Вперед, ну тут перший голкіпер, з другої спроби він м'яч фіксує. Вже відповідь для АЗ-41 і порушення правил. Перше порушення правил у цій зустрічі, і воно зі сторони Goalboosters.
Ну і змушений Клепка помінятися з партнером. Знаю невеличке ушкодження. Зараз трохи прихрамуючи, він на бровці знаходиться. Галяс, простріл і відворіт. Ми бачимо, що АЗ-41 намагається дуже високо пресингувати своїх опонентів. Розуміючи те, що не дуже вони добре виходять із після такого пресингу. І як наслідок зараз м'яч вони і втрачають. Від АЗ-41, але зараз передача перехоплена. Можливо, так вдасться вийти, але ні, все ж таки знову аут. І ще одна спроба для Goalboosters. Задумує Дмитро, пробиває з центра поля, але тут голкіпер на місці. Швиденько він м'яч знову в гру повертає. Басе з м'ячем, Галяс. Ну і тут втрачають м'яч гравці АЗ-41 м'яч. Відповіді Голбустерсу можна бити! І тут уже голкіпер рятує свою команду по-справжньому. Оце вже такий перший доволі таки небезпечний момент від Голбустерс. Скрипка Максим наносив цього удару, але переграти голкіпера не вдалося. Клепка набирає швидкість, повернувся на футбольне поле. Але атаку довести до логічного завершення не вдалося. Відповідь від Goalboosters непогано. В стінку є справа підтримка. Туди було швидше віддавати, але це засильно не встигає. Не встигає Кобзан Крило на цю передачу. Ну ось це вже небезпечніше від Goalboosters. Починають вони так нащупувати хлопці свою гру. І нагоди з'являються вже. Ну, а за 41 необхідно зібратися і більш щільно та обережно. Бачили грати у обороні. Ми ще бачимо, що м'ячем хлопці м'яч вони контролюють, атаки свої більш-менш розпочинають. Але ось при втраті м'яча мають певні проблеми гравці за 41. Треба додати трохи надійності при грі в обороні. Ну а Goalboosters має користуватися цим з перших хвилин. Хоча які вже перші хвилини? 6,5 хвилин позаду. Повз ворота пробиває. Є забігання по лівому флангу. Туди йде передача. Можна скидувати. Чому Гончар не скинув на Нестеренка зараз? Він на ударну позицію вибігав і міг розстрілювати вже голкіпера. Ну, так повз ворота летить м'яч. Відповідь Goalboosters. Центр непогано, ну це засильно для передачі та за слабко і не точно для пострілу. Не то не вийшло. Треба було пропустити цю передачу на Стеренку. Але м'яч залишається у АЗ-41, проте ненадовго. Клепка не зуміє 1-1 обіграти. Косе перехоплює, передачу від голкіпера. Праворуч Галяс. Простріл і треба забивати. І забиває. АЗ-41 свій перший м'яч у цій зустрічі. 1-0. З передачі Олега Галяса. Рахунок зустрічі. Відкриває Нестеренко Андрій на 8-й хвилині. АЗ-41 1-0 попереду. З другої спроби, але все ж таки Нестеренко переправив м'яч у ворота. Ну, все почалося з невдалого виходу з оборони від Goalboosters. Голкіпер поспішив трохи з передачі, віддав прямо на Косе. Ну, а той вже знає, що робити з м'ячем. І знає, як давати точні передачі. 1-0. Галя з м'ячем правому флангу. Кутовий для АЗ-41. Галя сам його і виконає. На Нестеренко ти пропускає. Ну чому б не пробити? Ну, Нестеренко зараз вже пробиває, але вище воріт літить м'яч. Піджав АЗ-41 своїх опонентів.
після забитого м'яча повірили хлопці в себе і більш акцентовано почали грати в нападі. Ну, як наслідок, більше загрози створювати. Лозбин в центр, не проходить. Відповідь Велобустрес буде. Набирає швидкість праворуч, віддає зараз Кріпка. Йому м'яч повертається, але не встигає. Він на нього відворіт для З41. Праворуч, ну не саме час було для заміни, але все обійшлося для З41. Косе одного обіграв, другого обіграв. На фланзі вже м'яч втрачає він. Зараз. Тут зараз вже треба спробувати обіграти 1-1. Задумаю, Дмитро зможе це зробити? М'яч зупиняє. Ні, все ж таки треба вже через партнерів продовжувати цю атаку, але через партнерів виходить не точно, проте одразу собі Голубустрис м'яч повертає. Удар здалеку, повз ворота летить м'яч. Бачимо, що більшість ударів Голубустрис саме здалеку, тому що не можуть вони поки що пройти щільний захист. З41 непогано клепко поміж них прокидує, але на підстрахував партнер. А, от для З41. Косев, дотик на партнера, простріл, кіпер на місці. Так, продовжується, є удар, здалеку заблоковано. Ну і Косе м'яч підбирає. І цим продовжує атаку свою команду Нестеренко. Лозбин ліворуч, клепка. Розстріл, Косе пробиває, але кутовий. Вже непогано розіграли щойно клепка та Косе. Але зробили лише кутовий. Нестеренко. І фол. Фол для Голубустрис. Другий у цій зустрічі. Доволі чисто не зграв. Бачимо, що лише два фоли за 11 зіграних хвилин матчу. І зараз Косе як на клепку віддавав, але той не зумів вибирати голкіпера. Вже Косе пробиває, і вкотре голкіпер Голубустрис рятує свою команду, друзі. Ну, поки що кращий гравець у складі своєї команди. Незважаючи навіть на те, що саме після його неточної передачі З41 поки що єдиний м'яч у цій зустрічі і забив. Ну тільки на голкіпера мене зараз. Ну або так, все ж таки знайшов партнера по команді. Така для Голубустрис продовжується. Ні, справа підтримка, туди йде передача, але це все читається, аут. Задумен. Партнера, але не вдається. Не дається Кобзану Кирилу обіграти опонентів. А це дуже непогана передача зараз на Нестеренка. Той начебто і встиг на м'яч, але залишити його в межах поля не вдалося. Треба відворіт вести м'яч. Руками це треба робити, що робить голкіпер. Вже не можна на нього повертати. Так, задумав непогано, обіграв двох. Але передача в спину не точна. А он для З41. Лозбин з м'ячем. Праворуч. Галіс. Прибирає опонента. Є спліва підтримка. Так, тут йде передача. Небезпечно, але на Косе не точно. І не встигає. Не встигає Лозбин за цим м'ячем. Відповідь Голубустрис. Так, є справа підтримка. Можна набирати. Але задовго, задовго Кобзан приймав рішення, і лише назад, і лише ще раз назад. В дотик непогано. Тепер справа попробувати, непогано в центр, але не доходить до скрипки ця передача. Галяс вже відповідь ОДЗ-41. Вже він обіграє 1-1, обіграє 2-2, пробиває поруч зі стійкою, як розібрався в цьому епізоді Галяс, але пробив повз ворота. Ну, а друзі, у нас тайм-аут. Тайм-аут.
Я не слышу, ты здесь даже не слышишь. Ты на мяче тут сидел? И с коленом выходит. Ты же не попал в ворота. Куда? Ну да. Ну что, давай даже там нас на них половину. Да, да, не бей, там Друзі, поновлюється на зустріч 50 маутів між колективами АЗ-41 та Global Boosters. Рахунок за 6 хвилин. За 6 хвилин до завершення першого тайму 1-0. Можливо, зараз буде 2-0. Так, 2-0. Забиває Галя Селех. Забиває на 14-й хвилині зустрічі. Другий м'яч для своєї команди. Ось так одразу після тайм-ауту Олег скористався не дуже таким інтенсивним початком гри від Global Boosters і 2-0 вже попереду за 41 за 5 з хвостиком хвилин до завершення першого тайму. Галя знову з м'ячем, дає ліворуч, косе на клепку, то й на Галяса, і є 3-0 вже, друзі, ось так. За хвилину Галяс оформлює дубль, ну а передачу на нього віддає Клепка Антон. 3-0 попереду АЗ-41. Якось, ну, друзі, майже без супротиву ці два м'ячі були забиті. Вже просто вальяжно, ось так от АЗ-41. За хвилину перевагу від одного м'яча збільшив вже до трьох. Завдяки дублю Галяса Олега. Десятки АЗ-41. Чи активізується після цього Global Boosters? Головне, навпаки, не посипатися. Зараз вже забиває четвертий м'яч. На цей раз Нестеренко Андрій. Після передачі того ж Клепки Антона уже на 16-й хвилині зустрічі робить рахунок 4-0. Якщо Галя за одну хвилину забив два м'ячі, то Клепка за одну хвилину віддав дві передачі. Ну а в цьому за дві хвилини за 41 забив три м'ячі і вже перевага більш ніж комфортна. 4-0. Це не 1-0. Ну, враховуючи те, що за ще й не пропускав, то думаю, що настрій у хлопців припіднятий максимально. Ну, Global Boosters, треба зібратися. Не можна так пропускати кожну хвилину. Ще більше 20 так влетіти може. Ми бачимо, що незважаючи на рахунок зустрічі, АЗ-41 продовжує домінувати на футбольному полі, продовжує контролювати м'яч на чужій половині. І поки що Global Boosters нічого протиставити цьому не може. Ліворуч передача, можливо, зараз. Десь розпочати непогано. Так, в дотик не точно. Задав непоганий, але все ж таки аут. І аут для АЗ-41. Косе. М'яч врешті залишається для АЗ-41. Лозбин з м'ячем. Клепка. Непогано в центр на Нестеренка. Є підтримка. Ну чому ж не віддати зараз на Лозбина Максима? Нестеренко змарнував непогану нагоду для того, щоб забити п'ятий м'яч. Вирішив пробити сам, але голкіпер цей м'яч парирував. Ну і лише так відбувається Global Boosters. Зачепитися за цей м'яч там, звісно, нема кому. Коли обороняєшся всім складом, то такими закиданнями нічого не знайдеш. Непогано і небезпечно, пробуває Клепка, але
Але повз ворот летить м'яч. Від дворі для Golden Boosters. Клепко знову м'яч собі повертає біля чужого штрафного майданчику. Намагаються індивідуально, за рахунок індивідуальних засідів Golden Boosters виходити із під пресингу, але частіше за все м'яч вони втрачають. Можливо, зараз небезпечно. 4-1, друзі, відповідь від Golden Boosters. Але занадто довго, і тут між собою не порозумілися гравці. Golden Boosters кутовий, як наслідок. Це такий за останні хвилини перший відповідь від Golden Boosters. Продовжується їх атака. А, от для них буде. І одразу перехоплення від ЗС-41, вихід Нестеренко, один в один, навіть зліва є підтримка, і знову Нестеренко знову не дочекався Лозбина. І пробив повз ворота. Ну, друзі, лишається менше хвилин до завершення першого тайму. Рахунок зустрічі, нагадую, 4-0. Так, Golden Boosters в центр, і знову перехоплення, косе, під ліву, ні, аут. Але атака продовжується, не проходить зараз поміж двох. Ще один аут. Простріл, Нестеренко, але спиною до воріт. Назад, Галяс, на косе. Нестеренко пробиває з лету, але повз ворота летить м'яч. Ну, друзі, завершується перший тайм зустрічі між колективами АЗ-41 та Golden Boosters. Рахунок зустрічі. Друзі, розпочинається другий тайм зустрічі між колективами АЗ-41 та Golden Boosters. Рахунок після першого тайму 4-0 на користь АЗ-41. Ну, відверто кажучи, цілком заслуговано. Попереду саме цей колектив. Протягом всього першого тайму домінували сині, створювали загрозу. Набагато більше в них і ударів, і володіння м'ячем, і всього тільки, чого тільки можна придумати. Ну, як наслідок, впевнена перемога після першого тайму. 4-0 завдяки дублям Галяса Олега та Нестеренко Андрія. Таку перевагу має за 41. Ну і поки що я не бачу, за рахунок чого Golden Boosters може переломити хід цієї зустрічі. Натомість вони отримують вихід 2-1 на свої ворота. Але не поспішають зараз за 41, ну а куди їм поспішати, хлопці 4-0 попереду. Нестеренко прибирає, але завдати удару не вдається. Косе заробляє фол. Заробляє фол, і це перший командний фол у другому таймі. Косе його і виконає. Простріл в центр. Клепка скидає, Нестеренко пробиває і забиває Нестеренко. Рахунок стає 5-0. Ось так на 23-й хвилині зустрічі вже 5-0 попереду. АЗ-41, ну а Нестеренко Андрій оформлює хет-трик у цій зустрічі. Тоді Клепка Антон оформлює хет-трик по гольовим передачам, якщо можна доказати, друзі. Це третій асист для нього в цій зустрічі, так само, як і третій гол для Нестеренка. 5-0 попереду. АЗ-41. Схоже, що другий тайм пройде і в тому ж руслі, що і перший. І ось зараз бачимо, що високий пресинг
Застав зненацька граців АЗ-41. Але м'яч для них залишається від воріт. Клепка праворуч, там забігає високий пресинг і має і свої недоліки. Тому що назад треба повертатися і щільно з гравцями грати. Чого не зробили в цьому епізоді гравці Голбустерс і як наслідок могли пропускати і шостий, але на цей раз обійшлося. Андрій Кравець свою команду врятував в цьому епізоді. Галя з м'ячем. Ліворуч. Є знову вільний гравець, але не проходить передача на Гончара Олександра. Штрафний удар і жовта картка. Жовта картка для гравця Голбустерс. Пробиває і врятує кравець свою команду. Реф, як фамілія? Альхаялі Дарит отримує жовту картку на 24-й хвилині зустрічі. Розіграли швиденько і тепер вже аут для АЗ-41. Клепка. Праворуч, набирає швидкість, пробиває Гончар небезпечно, але повз ворота отут м'яч після цього удару. Вперед і одразу накриває оці АЗ-41 своїх опонентів. Закидання вперед, знову перші на гравці. АЗ-41, але в цей раз Лозбин допоміг собі рукою. Не навмисно, але допоміг. Точна передача. Під пресингом помиляється Альхаялі Дарит. М'яч знову для АЗ-41. Косе. По флангу далі. Прострілювати, але на кого? Лише так можливо свої ворота зрізати. Гравці Голбустер помиляється. Кривець при виході заборони, але вище воріт пробиває Нестеренко. Не вдалося йому голкіпера перекинути. Косе. Самотужки проходить. Ну і назад. Ну а куди поспішати? Коли рахунок 5-0. Зовсім нема куди, але ось такі обрізки робити не потрібно. 3-2 вихід від Голбустерс. Удар повз ворота летить м'яч. Пробиває зараз задуми Дмитро. Косе праворуч. Є зліва підтримка. Чи прийде тепер далі? Йде в центр, але туди також не проходить. Але м'яч залишається для АЗ-41. Дивіться, як самостійно залишили Нестеренка захисники Голбустерс, але обійшлося на цей раз. Ну і м'яч за межами поля. Галяс на косе. Проходить на Галяса 2 в 1. Атака небезпечна дуже може бути, але за слабка передача не доходить вона до партнера. Ось зараз задумен, обіграє непогано, проте голкіпер все це читає і підстраховує своїх партнерів. Нестеренко. Розстріл і не вдається переправити його у плечі на воріт. М'яч для Голбустерс. Центр. Але знову помилка при передачі, в один дотик Нестеренко передавав на косе, але не вдалося тому м'яч прийняти, а міг виходити віч-навіч з голкіпером. Засильна передача від Галяса.
Ну і відкладений фол для АЗ-41, який другим стає для них у другій половині зустрічі. Все синхронно. Задумен. Обігрує Косе. Дуель восьмих номерів ми спостерігали, але Косе мене в своїй команді повертає. Непогано, але засильно на Нестеренко не встигав він на цю передачу. Зараз він вже назад повертається і але все ж таки атака продовжується для Голбустерс. Аут. 8,5 хвилин, друзі, друга тайму позаду. Рахунок, нагадую, 5-0 в цій зустрічі. Попереду АЗ-41. Ну і поки що все йде до того, що за 11 хвилин, які залишилися, суттєвих змін ми не побачимо. Питання в тому, скільки заб'є АЗ-41 та чи зможе розмочити їх ворота Голбустерс. Зараз самовіддана гра Андрія Кравця в центрі поля залишає м'яч для своєї команди. Непогано зараз могло бути задумін. Дмитро пробував дотик, але повз ворота пролетів м'яч. На YouTube-каналі. Два поля в ефірі. Спасибо. Заходите в відео, там буде. Я думав, только видео. Расскажешь, мяч ударит. Друзі, поновлюється на зустріч після тайм-ауту між колективами АЗ-41 та Голбустерс. Рахунок зустрічі 5-0. І у нас 10 хвилин до завершення зустрічі. Питання тільки з яким рахунком перемогу отримає АЗ-41. Чи заб'є ще Клепка? Можливо зараз. Не проходиться передача. Кравець м'яч забирає. Непогано в дотик, але ця вже передача не проходить від скрипки на партнера, проте ледь не зрізали захисники АЗ-41 м'яч у власні ворота. Таке ми вже сьогодні бачили в попередніх іграх. Дуже багато автоголів, друзі, було сьогодні. Ну, зараз все обійшлося. Ну і довго-довго водили оці Голбустерс м'яч в групі з цього кутового, і як наслідок нагоду свою вони втратили. Голбустерс вперед, тут Нестеренко, ну зовсім сам, ну і чому так довго? Чому так довго? Ну півгодини було подумати. Нестеренка, і ще одна спроба в нього, і ще раз спробували, на цей раз вже повз ворота. Ну це вже так. Занадто пафосно повів себе зараз в цьому епізоді Андрій. І нагоду змарнував, а знову вихід 2 в 0 від АЗ-41, яка завершується шостим взяттям воріт. Олексій Косе забиває
Цей шостий м'яч для своєї команди. З передачі Нестеренка Андрія на 32-й хвилині зустрічі. 6-0 попереду АЗ 41. Ну і бросив, як на мене, грати Голбустерс. Такі величезні вільні зони позаду. Це неприпустимо. Який би рахунок зустрічі не був. Зберігає зараз він для себе м'яч Голбустерс, але ненадовго. Косе є і зліва, і справа підтримка. Праворуч передача Галяс. Два партнери біля нього. Передача поміж обох проходить. Не на того. Але кутовий, і зараз Галяс ледь не замкнув цю передачу. Але відворіт. Високе закидання вперед, Голбустерс перший на м'ячі. Але зараз Клепка його перехоплює. Нестеренко набирає швидкість, і справа Косе. Але задалеко відпускає Нестеренко м'яч, і Андрій Кривець його забирає. І власноручно розпочинає атаку своєї команди. Зараз небезпечний простріл, але задуми Дмитро не встигає на цю передачу. Все, ліворуч, тут є Галяс. Центр. Знову Косе. Скидання Нестеренко. І п'ятою точкою зараз Кобзан Кирило рятує свою команду. Дякуючи його п'ятій точці рахунок залишається незмінним. Зараз повзворот летить м'яч. Легке закидання вперед, але тут нікого нема. Відворіт для АЗ-41. Нестеренко. На нього передачу повертають, але приборкати м'яч не вдалося. Аут. Закидання вперед, не проходить воно повз голову захисника Голбустерс, і аут для АЗ-41. Чи ні, ні. Щас порозуміються між собою арбітри. Так, все ж таки для АЗ-41. Косе праворуч, йому не в дотик забити, тому що можна з другого дотику забити. З передачі Олексія Косе. Сьомий гол у цій зустрічі забиває Галяс Олег. На 35-й хвилині зустрічі. Сім нуль на табло. Більш ніж комфортна перевага для АЗ-41 по ходу цієї зустрічі. За 5 з лишнім хвилин до завершення. І знову вперед, і знову тут один на один залишається, на цей раз Клепка, ну і він забиває. І забиває на все ті же 35-й хвилині, вже 8-0 попереду АЗ-41. Ну і така відчайдушна спроба вразити ворота супротивника від Голбустерс. Не завершується поки що нічим. Вперед є Нестеренко зовсім один, але Клепка зараз віддає, теж непогано. Теж з розвороту б'є, але удар заблоковано. Задуми з м'ячем. М'яч залишається в межах поля. Зараз ні, аут. Аут для Голбустерс. Назад. Повернувся. Все невеличке ошкодження. Здумен. Все з ним добре. Ну то він продовжувати зустріч. Прошу, це не Здумен, це Скрипка. Був. Зараз проходить передача на Клепку, але Кривець рятує свою команду. Аут для Голбустерс.
Все, праворуч віддає. Назад. Все, сам набирає швидкість, але двох тут важко буде обіграти. Назад, правильно. Перехоплено і... Що, м'яч за межами поля. А, он ляд за 41. Вже не грають, вже деграють колективи на завершення цієї зустрічі. Одних все влаштовує. Косе зараз небезпечно керується рятує цю команду. Ну, а другі нічого проти цього протидіяти не можуть. Зараз двох відбирають, але з порушенням правил гравця за 41 цей м'яч. Третій командний фол для них у другому таймі. До воріт задалеко, але можна спробувати пробити. Все, можна виконувати штрафний удар. Удар, вище воріт летить м'яч. Ну і зараз не часто ми таке бачимо, але помилка при виході з оборони від гравців АЗ-41. М'яч до голу Бустерс. Зараз непогано, але продовжується атака. 3-1, 4-1 вихід. Ну бачимо, що АЗ-41 теж не... Перестав грати в обороні, ну і за це пропускає вони м'яч. 7-1 стає рахунок. 8-1, перепрошую. Хто забив? І за хвилину, друзі, до завершення матчу, все ж таки, врешті-решт, Голбустер зумів розмочити ворота опонента, наказати їх цим за розхлябану гру в обороні в останні хвилини. Не можна так проти одного захисника чотирьох гравців опонентів залишати і не пропускати при цьому. Зараз вже Кравець розпочинає атаку своєї команди, зліва є гравець вільний, але не йде туди передача, аут. Аут для Голбустерс. Продовжується атака для Голбустерс. 1-1 не буде обігрувати. Скидка. Можна пробити. Удар. Є. Стійка. І гол. Є. Другий гол. Кобзан Кирил забиває його на 40-й хвилині зустрічі. 8-2 стає рахунок. Кирил Кобзан робить рахунок 8-2. За 10 секунд до завершення зустрічі, друзі. Ну, у нас порушення правил, це вже четвертий командний фол для АЗ-41. Ну, а у нас завершується зустріч, друзі, між колективами АЗ-41 та Голбустерс ФК. 8-2.